Привіт, друзяки! Блін, коли я вже потру об'єктива того. Пахне. Що, опять невеликий карасик? Ох, йо-моє. Да. Ну, але добре, що і така є. Все, я включаю свій коронний метод. Насаджую бутерброд зараз такий. Називається піна-колада на ставкові. От і файно. Я так зрозумів, вчора така рибалка була, що дядько викурив 2 пачки сигарет. Купа попилу. Сама більша радість рибака, то коли в тебе клює, а в сусіда ні. О, то щось більшеньке. Ну, йде до тактика. Чи теж боком волочу. То капець. День відкритих дверей. Якісь самі студенти. Плавочка підшліхував того свого саморобного, ну, видушив антенку. Ще одного чупа-чупса прийшлося зісмоктати. Одне поплавок отако насадив. На одному кукурузка, на другому хробачок. Подивимось. Ай, бля. Ото ненавижу оту хробаків. От руки як бляха фу. А потім забудешся, ти носі почнеш колупатися чи до ока полізеш, як свиня їдеш потім. Не рибалка, а заглядіння. Дивишся і офігіваєш. Ну там позавчора буквально брала риба, ну реально як з пулемета. То сидиш, блін, зверху маслом мажеш. А воно ніфіга. Фу, бляха, перед носом клюнув. Таке саме. 2 папіка і діток купа. Тіркою займуся. Ох! Труси постираю. Або опять боком, або вже нарешті якийсь трошки більший карась. А так тягне така покльовка, що... Ух аж, блін, думаєш, ну нарешті карпик, ну нарешті карпик. А тут та-та-дам! Да, файний, якісний бетон. Прикольний. Все боком бере і так волоче, що то капздець. Старенько робити його котів кормити. Ух, йо-моє, як гахнуло. Воно так глушити рибу. Пропливають бички тако з періодичністю в 1,5 метра. Хто там курить? Не кури. Оце я кинув. Гурток по закиданню поплавчанки. Записуйтеся на уроки і дітей приводьте. Тут, кстати, не бачив рибалочку синього, бо як рибалочка є, то і рибалка є. А як рибалочки нема, то і не клює. Перериваємося на обідню перерву. Смачного. Я не курю, але з такою рибалкою можна почати курити. Але я не буду курити. І я тільки одну канапочку з'їв. І вже є... Чоловіче, де ти так довго був? То я нахрена їхав так рано. Ха-ха! Клас, ну нарешті. На удачу. От скотобаза мала, певно, знов боком. Який спіцик взяв, але я чуть не поперхнувся канапкою. Отака рибалка сьогодні вся. Ви бачите? Забуваюся деколи, друзяки, показати вам свій улов. Походу, пару штук спердолилося через отакі от шпарини. Ясно. Приїду зразу на тараньку тощиню, зварю в мастирки тазик.